Сьогодні в нас безпрецедентний відтік інтелекту з країни. Щоб було зрозуміло, приведу кілька цифр. Якщо частка вчених в структурі зайнятості населення України на початку незалежності становила майже 0,5%, 0,5, то зараз ця частка вчених зменшилася в 3,5 рази. Для порівняння, у таких країнах, як Фінляндія, Данія, частка вчених в структурі населення 3-3,5%. Ми сьогодні маємо безпрецедентно низький рівень фінансування науки. Сьогоднішні ідеї цих рекомендацій парламентських слухань мають лягти в основу нового законодавства. Це механізми фінансування науки на користь збільшення грантового фінансування, а не базового фінансування. Фінансувати не інститути в першу чергу, а самі дослідження, які мають бути пріоритетними. Це зміна системи управління наукою і підхід до інтегрованого управління. Це привернення уваги можновладців і керівництва країни до ролі науки. Прошу дати завершити. Того фактору, який насправді формує конкурентну спроможність країни. До речі, надзвичайно важливим є розвиток науки для розвитку оборонного комплексу в країні. Останні дані. У тих країн, які мають належний рівень оборони, 20% щонайменше – це наукомісність обороноздатності. Прошу проголосувати і підтримати. Будь ласка. Дуже дякую за підтримку.